сертификаты на комплекты современного освещения, пульверизаторы для покраски, новые почтовые ящики, а также другие полезные подарки следующим победителям. Конкурс «Чистий під'їзд» стартував у січні цього року. Ініціював подію «Зелений центр Метінвест». Мета заходу – не тільки прибирання та наведення ладу, але й зближення сусідів однією загальною метою. Забажали оновити пораду своєї багатоповерхівки мешканці майже 150 під'їздів. Усім їм організатори конкурсу створили умови для втілення їх ідей. Надали миючі засоби та інший різний реманент для прибирання. В конкурсі «Чистий під'їзд» наші жителі з удовольствием отреагировали, все вийшли і підтримали нашу ініціативу. Ми об'єднались, убрали під'їзд, його вимили, і він засіяв чистими красками. Для багатьох конкурс став стимулом для втілення давно задуманих ідей. Тож під'їзди не лише прибирали, а й ремонтували, розмальовували і додавали барв. Наприклад, Тетяна разом із сусідами розфарбували кожен поверх будинку. Відтепер там є музичний та навіть геометричний. На музикальному у нас нутний стан, ангелочки з інструментами ходять вдоль ступенек, дуже цікаво. И очень было неожиданно, у нас, оказывается, такие люди креативные, у нас геометрическая форма на пятом этаже. Это вообще так, вот как-то так заходишь и получается бомба. То есть мы дали своим жильцам проявить инициативу. За підсумками конкурсу обрали 62 кращих під'їзда. Усі вони отримали подарункові комплекти світлодіодного освітлення, поштових скриньок, пульверизаторів для фарбування. Вручив подарунки переможцям генеральний директор Центрального ГЗК Дмитро Шевчик. Хочу пожелати вам і далі буду встраювати ваші рідні під'їзди, придомові території, а найголовніше – укріпляти добросусідські відносини. Поздравляю вас з сьогодні! Зелений центр Метінвест вже відомий у місті завдяки проектам, що допомагають криворіжцям власною ініціативою додати комфорту в міське середовище. З 2016 року завдяки роботі центру в місті постійно проводять суботники, екологічні акції та вже популярний конкурс благоустрою прибудинкових територій 100 дворів. 2011 року з Метінвестом підписуємо договори про соціальне партнерство. И я бы мог рассказать о тысячах, о многих направлениях нашей работы, как Криворожские дворы, потом оно переросло в 100 дворов, созданием зеленого центра Метінвеста. Розширилась наша робота. Конкурси від Зеленого центру Метінвест об'єднують містян та надають змогу їм власними зусиллями зробити місце свого проживання чистим та затишним. Олена Трунова, Максим Бовчалюк, Перший міський.